Моя вечеря, макарони зі шпинатом і вершками, салатик і трошки сиру з пліснявою. Як салатик, просто капуста і редиска. І потім чувствую, я буду чіпси. Дивлюся супермаму. Так, народ, бачите оце все? Оце і отам книжки. Це я все маю зараз поскладати. Це я вам казала, що я буду відправляти посилки сестрі. От мені все. Зараз треба якимось чином поскладати. Я вам це все вже потрошки показувала, що я от братикам купила всякі такі штучки. Всякі такі. Я це вам вже все показувала по чуть-чуть. По чуть-чуть, по крупиночкам. Щось тут Аврора, щось не Аврора. Дивіться, скільки книжок. То, що сестрі рюкзачок купила. Я це вам все показувала. Тепер я це все маю зараз якось поскладати і подзвонити перевізнику. Сказати, скільки в мене сумок і щоб відправити. Я ненавиджу складати сумки. Ненавіджу. Перше, чим я займусь, це в мене є листочки. Я підпишу, що кому. Що кому. А після того почну пакувати. Вже спочатку підписати. Так. Уявляєте, я все пакую, а тут поломаний замок. Блін. Що це? Я не вмію ремонтувати замки. Ща поремонтуємо. Було б класно, це все зібрати в одну сумку, а не в іншу. Ну так. Та й нічого страшного, мотати скотчем, та й все. А якщо відкриють на кордоні? Так вони і так будуть, напевно, відкривати. Ну і що, воно отак буде їхати, відкрите? Ну, загалом, всім, як завжди, цікаво, що ми їмо, тому я намагаюся частіше знімати, що ми їмо. Тут тушковані овочі з капустою, перловка, лаваш, морква, не фокусує, лаваш з морквою, з салатом, огірком, ну і сиром. У нас Максимчик захворів, бідненький, весь день рве. Ми його забрали з садочку.
що ж ти заснув? Хай поспить, сон лікує. Зайчик маленький. Барам-барам-тиць! На камері він стрімно виглядає. Бокс, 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 бокс! Атака! Атака! Мене атакують! Я тікаю, тікаю! Сину, так все, ти по руках вже загнав кут! Я тебе дожену, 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 дожену! Прийшли на новий майданчик. Дивіться, це просто капець. Це просто капець. Ну, щоб ви розуміли, це от, оце це метри три. Оце він вже вище мого зросту заліз. От. Це отут моя голова зараз. Ого, Максим, обережно. Так, поки Максим не зміг залізти, тому ходимо дивимося. Ага, тут ти залазиш, тут зістрибуєш. І це гарно. Краса. Такі тут небагато всього, але досить прикольно. Є кафе. Отам, якщо вийти, є кафе. Не люблю такі будинки, для мене це все соти. Ти живеш як в бджільнику. І десь тут матка, і ще отут будується. І там все забудовано, але райончик сам прикольний, є приватна школа, є приватний садочок. Я бачу, там високо, будь обережний. Будь обережний, не поспішай. Повільно. Повільно, ти молодець, не дивись вниз. Не дивись вниз, лізь вперед. Дивись на маму дивись. Молодець. Молодець. Чемпіон. Так, молодець. Тримайся. Боже. Молодець. Давай, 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 давай. Майже дістав, майже дістав. Ще, ще. Оп. Є. Так, молодець. От. Отак. Молодець. Ну що це чудо? Що за чудо? Це головно така ремарочка. Ми були тільки що в лікаря. Максима аденоїди. Через це соплі. Через соплі кашель. Через це все ще й болить вушко. В вушках нема повітрячка. Слиз. Коротше, от вам результати. 6 тижнів кашлю, 6 тижнів зарані соплі. Не чіпай бубочку. І з Андрієм сходили до лікаря, в Андрія бронхіт. Нічим не краще. За те, що у Максима, що завжди йдемо до сімейного, до педіатра. Будуть слухати. Ну, коротше. Діти хворіють, це, звісно, взагалі найгірше, що може бути. Да, яка тут різка гірка. Капець. Безпечно. Але сама по собі зона шикарна. Я в таких штанах красивих зараз вам зазнімлю. Просто тут маю слідкувати, тому що він тут ніколи не був і він ще не знайомий з тим, що тут є. Через це маю слідкувати, все таке масивне, дерев'яне, прям таке могутнє. Сітка. На неї можна залізти, дивись, ось там є балки. Ось там, бачиш? Ось там можна залізти. Ось там, з того боку. По сітці. Обходь. Хлопчик по сітці заліз. Давай. Перелазь через віконечко. Перелазь, перелазь. Іди, я тобі покажу, де залазити. Сюди йдемо. Ось тут, дивись. Ось тут. Ось тут. Повзем, повзем. Повзем, повзем до гори. Давай. Давай. Тебе все вийде. От який ти сміливий.
Молодець, молодець. Я сам. Ти сам, звичайно. Молодець. Ой, хоч трохи вам кадрів з нашої прогулянки. Будь ласка. Ні-ні, сюди тут дуже високо. Може, сюди краще не треба. І там теж дуже високо. Hello. Не хочеш туди падати? Не треба падати. На сітку йде до хлопчика. Молодець. Повільно, обережно, не поспішаючи. Я з собою сьогодні не взяла штатив. Зі штативом би було попростіше. Гарний фон, мені подобається. Можна прийти, але це з мікрофоном треба. На цьому фоні зняти відео. Які штани, я вам їх показувала. Шикарний фон. Ой, так просторо. Єдине, що вітряно, бо в нас не вміють будувати будинки. Так будують, що всюди протяг. Все, будемо з Максимом розважатись. Включусь вам ще в якомусь гарному кадрі. Максима, ну лізь отуди в трубу. Дивись, труба. Можеш туди залізти? О, ти мій силач. Дивись, ти зможеш в трубу залізти? Що тут є? Це гараж, там машини припарковані, гараж. Ну, бачиш, гараж не відкривається. Прикольно, і парковка для машин в підземному паркінгу. Так розумію, то так заїжджаєш, жух і сюди. Ну, якщо не часто тут їздять машини, то прикольно. Але якщо часто і ніяк не обгороджено, то якось дивно. Могли би якось, ну не знаю, могли би якось вхід зробити, ну коротше, десь з іншого боку. Так трохи нелогічно. Все, виключаюсь. Ми підійшли дивитися, як стоїть кран. Якщо комусь було колись цікаво, як на будові ставлять кран. Величезний, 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 десь там кінець. Капець, ніколи не бачила, як на будові кран стоїть, тому що зазвичай таке закривають, і ти ні з якого боку не можеш підійти, а тут так прям, бачите, відкрито. Можна подивитись. Можна подивитись. Так. Ми на майданчику. А тепер ми різко опинилися в Винниках мого тата. Тому що нам захотілося піци на природі, а перша ідея – це десь приватний будинок, своя ділянка. З помідоркою треба їсти. Дати з помідоркою? Ну бери сирну, я тобі ще зараз дам з помідоркою. І мені сирний рол і Максиму морозиво. Таке халібаловане. Все, даю. Роли, піца. І Андрій пішов робити чай. Ідеально. Всім смачного і гарного робочого тижня в таку гарну погоду. Так, это відеоблог Made in Винники. Іра з татом що робить? Ні, ну тато щось робить. Перекопує. А Іра що робить? Збирає та-да-да-да-да-та-дам. Видно? Збирається на рибалку. Но ні, не на рибалку. Вона носить тих черечків курям. І вже десь цим займається годину часу. Може менше. Може менше. Чим би дитя не зайнялося? Так. Аби не плакала. А друге дитя тут здирає стару фарбу. Ще тут, Максимчик, є, здирай. О! Каже, Максимчик, це відеоблог. Ти лізеш вверх? Я сіду. Ой, хороша погода.
І Іра збирає черв'яків. Ти вже купив? Що-що? Фури стоять, чекають. Дивись, чекають. Навіть півень чекає. Та півень свою подачу весь час віддавав. Тепер сам хоче їсти. Коротше, півень чекав, щоб всі кури наїлись хробаками. Тепер він сам голодний, офігіває, каже, давайте мені черв'ячків. Чекай, а як тебе зближується? А там такий рисунок. Все, є. Дивись сюди. А як воно фокусує само? А Максим щось налаштував, що воно не робить автофокус. Ясно. Я себе розібрала, що я там цокала, і мені нічого не вийшло. Хочеш от поцокати? Ні, не хочу. Так, яка в нас ситуація з малим? Сходили ми до Лора. Я просто не пам'ятаю, чи я розказувала, тому дублюю. Вухо, горло, ніс. Послухали, подивилися, пропікали, слух перевірили. В барабанних перетинках замість повітря слиз. Сказали, що весь кашель через слиз. Колись пройде, і назначили купу всього лікувати, власне, носик і соплі. Сьогодні ми пішли до сімейного лікаря. Вона послухала, звісно, Максим не хотів даватись. Сказала, хрипів нема. Сказала здати загальний аналіз крові і ПЛР-тест на кашлюк. Ми здали загальний аналіз крові тільки що. Максим його спокійно дає. Я вам раз хотіла зняти, чомусь він іменно в той раз плакав. Але зазвичай він ніколи не плаче. Він просто сидів, йому це взяли, і все, він пішов. Папа, тьотя. Хвалюся, він це потім буде колись, може, натрапить на якесь відео. Йому буде приємно, що він був такою сміливою дитиною. Завтра зранку здаємо до ПЛР вітер сильний на кашлюк. Андрій ходив, здавав рентген, в Андрія бронхіт, сам собі прописав антибіотики, тому що Андрій ні в яку не хоче йти до лікаря. От я нашого Максима, сімейного лікаря, попросила послухати Андрія, і так в нього хрипи. Вмовила Андрія здати теж аналізи крові. Він сказав, тільки якщо в веселці беруть аналізи крові дорослих, то він здасть. Більше він нікуди не піде. В мене от відчуття, що я маю двох хворих дітей зараз. В нас якась зараз чорна полоса настала. Ну, завжди після світлої чорна йде, да? Тому що в мене теж гормональний збій. Не розумію, що відбувається. Я просто не розумію. Я теж записалася до гінеколога, до ендокринолога. На кучу аналізів по щитовидці, по гінекології, по цукру. Коротше, багато на що. Будемо здавати, будемо приводити в порядок здоров'я, тому що зараз іменно в плані здоров'я у нас почалась дуже чорна полоса. Максима треба вилікувати, підняти імунну систему, тому що це кашель, це щось нездорове. Не знаю, я не розумію, звідки він взявся, чому він у нас відбувається. Сопельками вже майже все налагодили, соплі все добре. Там трошечки тече час від часу, а так то вже нічого нема, а от кашель продовжився. І Максиму будемо робити операцію. Ще маємо декількох спеціалістів пройти, порадитися, але скорше за це думаю, що без цього ніяк не обійтись. Не знаю, чи я розказувала, чи ні, не буду поки нічого казати. Поки ми були в трьох спеціалістів, треба ще до трьох сходити, а там вже складеться якась думка. Зараз вони двоє пішли, мої хвореньки, з температурою додому, а я йду в Галю Баловану за млинцями. У мене, звісно, стан такий. Через те, що в мене гормональний збій, я постійно плачу. Я дуже легко злюсь. Треба тримати себе в руках просто неможливо. Плюс дуже багато всього навалилося так в житті. Десь там, десь тут все треба вирішити, ні на що нема часу. Я не скажу, просто розказую. Бувають хороші дні, бувають не дуже. Приймаємо все, що маємо. Дякую. Максима, є така штука, покажи. Він робить масаж, він в дитинстві цю штуку обожнював. Давай мама зробить таке. Мама, ти зробиш собі масаж. Обожнюю, в мене і куча відео, де я йому масаж роблю. Я хочу, бо зараз не доказ. Ну? А, ні! Чо?
Ми знову на своєму місці, знову субота, і ми приїхали на пікнік. У нас піца. Ні! І у нас оновлення. Ми м'яч забули вдома. У нас таке крісло і таке. Це з Аврори. Купили, що було, бо нам треба було стільці взагалі. Ми купили Максима, і я планувала нам купити просто чорні зі столом. Але оскільки ми дуже різко вирішили поїхати в ліс, то Андрій запропонував ще купити це, і кажу, окей. Ми укомплектовуємося. Я думаю, в нас вже до літа буде і свій мангал. На піцу не встань тільки. І свій стіл вже буде. І такий парасолька така, під якою сидіти, все буде. Ти хочеш м'ячик копати? Синочку, ну ми забули м'ячик. Іди татові допомагай вогонь робити. Давай, гілочки до цього. Дай таке. Дай таке. Хочеш палити. Запалити? Вареники тут. Джекі, на маслинку. Зараз я дам, знімаю свій... Помила досточку, протерла її. Зараз трошки зашліфую, це те, що в мене є. Під рукою, меншого нема. Чистим її від того пилу. Так. Я беру звичайне оливкове масло для салатів, яке в мене є. Хоча можна мінеральне масло брати для дерева. І змазую ватними дисками. Можна кісточкою, чим завгодно. Бачите, ватка лишає такі от волоски. Їх потім, звісно, можна забрати, тому краще кісточкою. І з іншого боку. І даємо досточці так постояти хвилин 10. І тоді займе масло. Ну і ті волоски заодно зразу забираємо. Все, 10 хвилин буде у нас так лежати. Ну все. Досточка, як ви бачите, вона майже все впитала в себе. Майже нема масла, навіть сильно і нема що протирати. Тому я її лишу прям так і перед використанням просто сполосну. І все. У мене тут є тріщина. Це все через те, що Андрій її раз запхав в посудомийку.
і тут. І через це пішли тріщини. Ой, да, а так то ідеальна досточка. Люблю дерев'яні досточки. Я люблю дерев'яні і скляні. Народ, я ж вам показую, що я їм. Так от, на годиннику зараз, на секундочку, майже 12-та. А в мене буде лавашик з хумусом, з кукурузкою, трошки перчика, з улюбленим салатиком чука і сирочком. Дам щось до укропчик. Це просто смакота, народ. Я ще заварила собі карпатський чай. Ще буду розвлікатися. Ням-ням-ням. Хто любить чуку, ставте лайк. Карпатський чай з імбирем, щоб не поправитись. Знімала вам, знімала і трошки завтикала. Мені прийшла аналізи на гормони. Думаю, подивлюся-ка я, що там. Як завжди. Все, як завжди. Смакота. Ну що, бутербродик? Ну ви поняли. В любимій чашечці. Максимка тепер моя любима чашечка ще стала. Чайочок. І канапусічка. О, смачного. Що там є? Давай, розказуй. Там є йогурт і риба. Угу, і що ще є? І шоколад. І шоколад? Угу. Чим займається дитина? Мама треба тісто принести для печеньки. Ти хочеш печеньку робити? Добре, будемо робити печеньку, але не зараз. А не кажу. Мама, що там є? Це згущене молоко кокосове. Так. Котик не залазе і мені так. Я там працюю, геть світа. Ти працюєш? Геть. Та котик тобі не заважає? Геть. Як-не-як вже літо, і я вирішила трошки перебрати Максима речі, тому що мама багато нових присилає, я їх зазвичай відкладаю, бо вони такі на виріст. Так, трусики, всякі курточки, штанішки, комплекти різні. І я вирішила перебрати вже що маленьке. Це вже я зробила без камери і перевіряю, що таке вже досить велике, що можна ставити для використання зараз, щоб носити. І попри те, що коли я вам це відео знімала, бо монтую я вже його майже літом, тоді ще було холодно, так було, знаєте, 3 дні дуже жарко і потім плюс 14. Але все одно, вже як поставила літні речі, так вони і лежать. Хоча зимові ще потім 2 рази витягала. Перша локація був садочок, віддати ключі, бо садочок все ж таки переїжджає. Локація номер 2 АТБ. Для Максимка тут тільки отакі ці крейди, крейдові олівці. Тому що літо на носі, будемо малювати. Улюблені наші маслини чи оливки. Оливки. Просто офігенні. Наступна точка була купити Андрію перекусити. Тут овочевий кіш і трошки картопельки. Мені? Тобі, бо ти ж голодний. Мені?
Ну добре, то я завжди голодна. Добре. І мій шампунь. А як ви розрахувалися? Можна пізніше. Це влог. Це все частина влогу. Я ж є частина тебе. Частина так, влогу. І оцей шампунь, я підсіла на цей шампунь і такий самий кондиціонер для волосся, прям топчик. Мені прям дуже подобається. Я з ним можу мити волосся кожні 3 дні. Це прям мега круто. І ванільний спрей для душу. Він такий в вигляді пінки. Мама, їде. Чекай. Максимко, тут ти в такій машині. Я тебе знімаю, який ти класний. А я тут дивлюся всякі кольорові чашечки. Мені потрібно кольорове блюдечко. Буду шукати. У нас поки дуже скромний набір. Сіль і ополіскувач для посудомийки, трубочки. І все-таки я вертаюся до своєї старачки для макіяжу, оцей гарнір. Поки це найкраще. Склад, звісно, не дуже, але це з усього, що я пробувала, поки найкраще. Ось так. Ну все, йдемо. Шукати щось, дивити щось. Отакі ми любимо круасани і отакі булочки. Ням-ням. Знайшла такий сир тут, як мама передавала. 118 гривень за штучку. І побачила ще такий самий з червоним перцем. Теж 118, ну 119, грубо кажучи, за штучку. Беру ось цей. Оце топчик. І ще оцей сир, хто пробував, такими кусочками, особливо коли гості приходять, теж топчик. А ще прикольно брати такий сир, господі, не бачу його тут. Якщо по... А, от, Філадельфія. Звичайний сир Філадельфія берете. Додаєте туди чесник, улюблену зелень і прям топчик на маска виходить. Хочу вам показати ще від Aroma Sisters, що ми купили. Ароматизатор 3 для дому. Там була акція. 2 купляєш, 3 в подарунок. Так, давайте відкриємо цей 3. Це в нас якийсь pumping spice, солодкий кавун чи що, не знаю. Не знаю, що це значить. Відкриваємо. Не дзвоніть мені, я тут відео знімаю. Перепрошую, народ, я дуже задовбана і мене нервує, що вони мають ключі, і Максим, і Андрій, і вони дзвонять в двері. Так, ну тут як все, як завжди, супер-пупер запаковано. В них, до речі, зараз новинка, коли у вас вже є отака от штучка, дозатор. В них окремо продаються баночки на більшу кількість мілілітрів, щоб можна було зразу заливати сюди суміш. Ти просто береш ту баночку, купляєш, заливаєш і все. І це виходить вигідніше. Все, це в нас буде тут на кухні. На столі стояти. От щоб ви знали, це моя любов. Це те, перед чим мені важко стриматись, це ароматизатори для дому. Наступні 2. Один це йде. Видите, я просто покажу, що тут написано, да? Ось. Ось це йде. Це йде один запах свіжий, чуть квітковий, а інший такий, як піон. Тут є піон. Так, да, от, піони. Один такий, ну, прям як квітковий. Ай, це чому знаходиться? Мама, ти знов пиймав віщанку. Ні. Та ти ж тільки що бабусі їв. Такий рожевий піон. Тато, мама, дайте мені рожевий піон. Та, сину, це ароматизатор для дому. Ми зараз напахнючимось і будемо пахнути.
Ти ж йдеш ще гуляти з татом. Давай йди, втягайся, йди. Тато, що йдемо ти? Гуляти? Що ти не передумав? Йдемо гуляти, бабця? Йдемо? Йдемо вдягати тортики? Максимчик, йдемо на вулицю? Добре, поки коротко зніже. Відкриваємо. Оце не чіпай, бачиш, це хімія. Все, оперемо. О, Боже. Хоч понюхай. О, як смачно пахне. Смачно? На, заклади туди три палички. Ой, чекай, оце закручу, а тоді покладеш. Зараз, зараз, зараз. Все, клади. І останній. Свіжий аромат. Але ти клади вже, не діставай палички, бо то хімія. Хімія, хімія. Магія, магія. Коли куртку зняти? Все, давай мама зніме гарно свої ароматизатори. Все, все, ставив, ставив, не псуй руки хімії. О, скрамбл-бамбл, оце будеш? Всі свої аромати зараз для дому. Краса. Смотрите, для двері! Фон завжди такий. Смотритеся, двері! Бо я вас підсуваю. Ну, щоб ви розуміли, я кадр намагалася зняти вже раз 20. І мені просто не дають зняти його красиво, тому як є під звуки туалету, пуків, шуму, крику, гаму. Зате як гарно. Тут зараз так смачно пахне, я просто кайфую. У нас з Андрієм сьогодні така трошки калорійна вечеря. Такі овочеві тарілки, трошки хумусу і сиру. І в духовці круасани. Тут два солодкі круасани, два чоколади і чотири круасани – це одно. Ну, як, скільки з'їмо. Ням-нямка. Купили і зразу зробили. Цим-цим помазати, щось цього додати. Просто люкс. І я тут згадала, що який круасан без капусти айсберг. Обожаю просто. Як нарізати? О, я просто розберу цей кусочок. І кожен собі зможе в половинку круасана дати айсберг. Отлично. Ставте лайк, якщо ви любите айсберг. Ну все, з айсбергом тепер точно ідеально. Круасани вже готові. Лишилося тепер дочекатися Андрія. І карпатський чайочок заварюється нам. Поки Максимко тут їсть свою вісяночку. Дивіться, в нас за вікном сніг. Видно? Видно. Падає сніг. Просто всього лиш сніг. Якогось там майже 20 квітня. Мама, за вікном не маю. Люди є за вікном, є сину. Нема. Сніг, ви бачите, це просто сніг. Ми тут оновили наш куточок. Якщо звернути увагу, то Максиму зараз дуже подобається вся історія про пожежників. Я вже сюди замовила таку саму штуку. А то у нас не влазять сюди машини. Будемо ще віжити з того боку і з цього боку. Буде все в машинах. Їх і так буде тільки збільшуватись. А він ними всіма бавиться.
тому що в нього різні гаражі, різні машини. Трошки поприбирали, вже інколи спить тут. І в нас рекорд, спить без підгузків. От я маю це все віддати, я виклала, щоб не забути. І все, і в нас тепер не буде підгузків, це просто фантастика. Ось так розділили тут в нас ці пластилін. Нічого страшного. Олівці. Розмальовувати. Тут така гра складати. Я вам її раз показувала. Це, здається, був йому подарунок на 2 роки. Все чим бавиться зараз. Нічого страшного, сину, якщо впало. Я зараз піднімлю. Що хочемо обклеїти ті коробки таким подарунковим папером, те, що я купляла Маквін. Приїхали речі оці всі завозити. Який класний. Так. Так. Це моє... А воно не фокусує, да? Я не знаю, ти фокусує, якщо не фокусує. Угу. Це моє. Це моє. Це хімчистка. Це віддати, це хімчистку, це віддати. Так, це Оксані, це віддати. Там є десь. Що це не бачу? Є? Ні. Нема. Останні 2 пакети. Тупо є, на тишу. Так тут є, так тут. Так, я трошки підзаспокоїлась, тепер вам можу показати. Я тут все таке гидке забрала. Вирвали каналізаційну трубу в нас. Можете уявити, все ж там мололося, тут все було, все, все. Там от все, все, прям під самий-самий до стіни все залило. Аж в коридор потекло. Все мокре, все, все, що стояло внизу, все промокло. Кази, що робити? Хлюшка мала. Що тато сказав? А знаєш, бото гравуй. Чи? Тато тобі дещо скаже на вушку, добре? Давай тато скаже тобі. Скажи, що тато. Скажи, що тато сказав, і мама тобі дасть ще пластівці коричневі. Що тато сказав? Один-один. Сказав один-один? Молодець. От скажи, отак я їм макаронки. Вже це мій мукбанк. Коли їдять і щось розказують, то просто їдять на камеру. Я роблю це так, як він робить. Ти можна щось скажи? Ти звідси? Ні. Ми просто сходимо і перевіримо.
по цьому бардаку можна зрозуміти, що ми вже так четвертий день живемо. Нічого ж там не переробилось. Купили хліб зі стресу. У нас салат, вівсянка, хліб, сир. Всім смачного. А, і в Андрія шаурма. Щось я останнім часом знімаю вам якимись кусочками. Привіт всім. Розкажу, як здоров'я моїх хлопців. Андрій майже здоровий. Ходить на роботу. Бронхіт пройшов, антибіотики вже не п'є, пробіотики теж, все прям топчик. Тепер налагоджує роботу, бо на роботі там капець. А Максим далі хворий. Кашель не вияснили лише чому. Ідемо цього тижня до пульмонолога і до алерголога. Тому що дитина так кашляє, ніби зараз вирве легені. Мажу йому легені таким кремом, я вам сюди ставлю картинку і даю йому капельки, які сказала лікарка. Може, щось побачить пульмонолог. Перестав чути на одне вушко. Сходили сьогодні до сурдолога. Лікар сказала, що в нього дуже багато рідини в вусі, але вуха не запалені, не почервонівші. На одне вушко не чує. Лор сказав, що в нього аденоїди. Сказали пролікувати аденоїди. Місяць-півтора, після чого повторити ще раз діагностику з вушком. Якщо все буде погано, то нас відправлять в таку лікарню, у нас у Львові називається вона Чорнобильська, де будуть такими спеціальними штуками, які підключаються до голови, перевіряти, чи не пошкоджений нерв. Слуховий. Так, я ще переварюю це все. Бо дитині важко, і ти йому нічим не можеш допомогти. Ну як? Я допомагаю чи можу? Ми майже через день ходимо до лікаря. Ну, слава Богу, у нього апетит є, він боденький, температура. Так, два дні є, два дні нема, два дні є, два дні нема, день є, день нема. Отак, температура запальна. 37,3-37,5. Вище не піднімається, нижче дуже рідко опускається. Ні на що не скаржиться, тільки от коли кашляє. Що його болить отут, ну в нього прямо аж судоми, коли він кашляє. Він такий, знаєте, якщо він коли десь в грудні перестав спати, в другій половині грудня він перестав спати в день, його неможливо було заставити лягти в ліжко, він тікав. То зараз він сам лягає, бо він тупо замучений, ще й коли на одне вушко не чуєш, ну... Що це за бактерія вірусяка, не знаю. Я не пам'ятаю, чи я вам розказувала то, що ми здавали на кашлюк, не кашлюк, здавали на ковід, не ковід. Мені важко говорити. Я теж ходила по лікарям. У мене ж були проблеми з щитовидкою, вони почалися в минулому році, після того, як я виписалася з лікарні. І вони зараз погіршились. От я сьогодні ходила до одного ендокринолога, супер цікавий лікар. Ліка каже мені, а ви м'ясо їжте і рибу, і все буде добре з щитовидкою. Я кажу, дивіться, я поправилась, я не можу схуднути, я худну і вага назад вертається. Кажу, через це все, я зірвалась і я тепер взагалі не на дієті, не на інтервальному, я нічого не хочу робити, не хочу ніякий спорт, не ходжу ні на які масажі. Я просто, в мене починається якась апатія. Я не можу контролювати свій апетит, я їй про це говорю. Кажу, в мене стрес, в мене хвора дитина 2 місяці, мені треба щось, кажу, може в мене якийсь дефіцит. Вона каже... Ви сильно не запарюєтесь, більше їжте білка, риби, йодні продукти, продукти, які містять йод. І що вона ще мені сказала? І каже, подивилась мені, каже, ви гарно виглядаєте, вам не треба худнути. Я не йшла до лікаря, іменно за такою відповіддю, отак я скажу. Я йшла, щоб вилікувати проблему. Прописати якісь апарати, щоб моя щитовидка не почала нафіг збільшуватись. Ну, тобто, я пояснила, що в мене проблеми зі сном, що я 2 тижні не можу лягти раніше 4:00 ранку. Я просто не можу, я п'ю мелатоніни, я все одно не сплю. Я мені збільшили дозу, сімейний лікар збільшив дозу мелатоніну, і я все одно не сплю. Якось отак.
Знаєте, минулий рік він такий був дуже червоні, кажуть червоні, дуже, не будемо казати, чорні смуги. Були дуже сильні потемніння минулого року в колі родини, а цього року в сімейному колі, прям під накатаном. І кажу, ну тільки бракувало, щоб наступного року, кажу, ми взагалі без дому лишились. Кажу, все, вже далі я не знаю тоді, що робити. У мене вже такий апатичний стан, що я мимоволі задумуюсь, Господи, як мені хочеться десь втекти, а бажано, щоб мене не стало, щоб відпустити всі думки, все, що відбувається, і щоб це все перейшлося на когось іншого. Знаєте, втекти від відповідальності. Дуже так, коротше, це просто щось з головою починається, що мені хочеться втекти від відповідальності. Я не розумію, це просто я втомилася, що Максим хворий, чи в мене в натурі якась вже здвиг по фазі. Але в мене нема такого, що я хочу це, знаєте, чимось шкідливим. От, ну, тобто я їм шоколадку, бо я собі зробила каву. Ну, нема такого, що я сижу вся в думках, і мені хочеться там набухатися. Знаєте, в алкоголі люди губляться. Чи от щось шкідливе собі, чи якісь шкоду собі завдіяти, чи от солодко нажерти, чи просто нажерти. Такого в мене нема. Просто я впадаю в такий апатичний стан, що я не хочу, щоб вони взагалі чіпали. Я от просто, мені дитина щось говорить, а я така думаю, дивлюсь і думаю, Боже, ти ще такий маленький. І от кудись впливаю свої думки. Все, трошки вас вела в курс справи, продовжуємо відео чи закінчуємо, надіюсь, що продовжуємо. Бо я взагалі, все, я не монтую, я перестала, на що я вам це говорю. Бо я щось, оце з лікарями ми вийшли, і я зараз трошки ахую. Ізвиніть мене, пожалуйста, так? Я маю право. Я маю право, щоб мені було хреново. Всім буває хреново, і мені зараз теж хреново. І завтра я піду на манікюр і зроблю яскравий шелак. Можна вже шелак? Яскравий. Я зроблю не нюд, я зроблю щось голубе, блакитне. З блісточками. Бо хоч нігті будуть мені настрій піднімати. А ще, блін, дожилась, мені треба до уролога. Дожилась, мені треба до уролога. На міні-операцію. Я це відтягую. Мені треба, щоб у мене дитина була здорова. Мені треба здорову дитину. І коли в мене здорова дитина, і в чоловіка все в порядку, і я не бачу, що він мучається від того, що в нього щось не так, я якось самовиліковуюсь. Мені зразу стає добре. Напишіть, чи у вас так є, коли в вашій сім'ї, близькому оточенню, такому найближчому, коли їм добре, вам ж теж стає краще. От в мене це так діє. Якщо з ними все ок, все, я самовилікуюсь. Моя депресія, чи оцей мій стан загубленості, потерянності, він опа, і щезає. Кофійочок бахну, десь 50 грам винишка і взагалі все, муа, топчик. Я зараз підсіла на корисну передачу, бо я подумала жити в апатії і дивитися серіали якось не камільфо. Тому я зараз дивлюся супер, два позитивних і цікавих шоу. Ну, одне шоу, одне не шоу. «Світ на виборіт» з Комаровим і «Totally Spice». З Jetix-у канал. Я нас колись був такий дитинство канал Jetix, де я просто до дири задивилася мультик Totally Spice. Давайте все. Приємного перегляду. А я дивитись Комарову. Купила собі нове молоко, яке можна розбивати в пінку. І п'ю тепер по 7 кав на день. Чи ж я не ходну? Може, треба мати жарти? Купили в Аврорі нову прикалюху таку от. Такий сундучок. В цьому сундучку можна так лити водичку. Це ніби як і водна іграшка, але і ніби як і для піску. Було написано, що тільки для піску. Але оскільки у нас вдома піску нема, то я Максимкові віддала воду і кажу, давай, жги. Такий сундучок, отак кріпиться, він на колесиках, його зручно брати з собою.
бачите. Думаю, коли сипеться пісочок, воно так само робиться. Тут є такі пасочки, морська тематика. Всякі тут такі краби, сіточки, восьминоги, коники, рибки. І є ще шпательок такий. Типа а-ля лопатка. Все на дитячу ручку. От Максиму тут вода. І в нього експерименти. Коштує, ой, просто мені складно сказати скільки, ну десь в районі до 300 гривень, може 250, якось отак. Тому що ми крім цього, ще купили отакий набір, кулер, мікрохвильовка, стільці, пончики входять в комплект. От така штучка там була наклеєна збоку. Отаке ми купили. Він дуже хоче кухню. Ой, от так. Дістали наш кулер, бо цей не справжній, тут вода не тече. І потім він ще побачив оце. І ми купили разом, і це десь разом коштувало, здається, гривень 400. Загалом, ну ви знаєте, в Аврорі все дешево, можна купляти. От і котику цікаво. Котик водичку п'є. Дивись, Максимко, котик водичку п'є. Лапкою бере, оп, і п'є. Така іграшка. Були з Максимом пульмонолога. Пульмонолог йому прописала. Кажу вам зараз, вибачте, що в мене брудно, як є. Ось такий антибіотик. Ось такі інгаляції. І ось такий пробіотик. А ось це в нас стоїть прописання Лори. Дві каплі, 20 хвилин прочистити, 20 хвилин гормон, 20 хвилин ще якась фігня. А ось це нам прописала наша лікарка загалом за 2 місяці. Всього лікування, все, що вона нам прописала, це ось це і аналізи. Мені тут рекомендують сімейного лікаря змінити. Ну і оце я сама купила, але пульмонолог сказала ні в якому разі. І пульмонолог сказала, що в нього рідина в легенях з правого боку, в ушках теж, і що це коклюш. І це попри те, що ми маємо від коклюша прививку, ну от як сталося, так сталося. Сказали, не заразне, але краще берегти імунітет, щоб він ще щось паралельно не підсипив. Сказала промивати носик тим всім, що лікар призначив Лор. Ми все одно, все ж таки, знов ще йдемо до одного пульмонолога, щоб підтвердити все. І ще до одного лора-судолога. Ми просто ходили до сурдолога, а тепер йдемо до лора-сурдолога. Ну, якось так будемо лікуватися. Бо дитина так кашляє, що чесно, їй просто сил на це нема. Це все досі ще стоїть, тому що я маю... Боже, Максим, ти ж п'єш. Я маю займатися дитиною, в мене немає часу зараз шукати когось, хто нам переробить каналізацію.